4-річна Анна Постольник потребує допомоги. У дівчинки гострий лімфобластний лейкоз. У середині жовтня у маленької харків'янки стався рецидив. Наразі Анна перебуває на лікуванні в Білорусі. Розпочалися підготовчі хіміо та імунотерапії. Врятувати 4-річну дівчинку може трансплантація кісткового мозку. Це коштуватиме 210 тисяч доларів. Таких грошей у батьків Анни немає, тож вони просять про допомогу усіх небайдужих.